Настоятель храму в селі Мар'янівка отець Іван Зозуля показує відреставровані ікони. Розповідає, львівські реставратори відновлювали їх впродовж 2 років. Дві ікони Голгофа і Мати Божа Цариця Вервиці, що має дому назву як образ Матері Божої Помпейської, вони останніми повернулися з реставрації. Ікона, яка називається Голгофою, так, вона є написана в українському стилі, отже, і взагалом наступних три ікони, вони є написані в українському стилі, тобто це і українські ікони. Навіть нагадують нам народний стиль написання ікон. Як бачимо, Мати Божа Цариця Вервиці, або Мати Божа Помпейська, вона написана вже в європейському стилі, це є, скажімо, класичний образ. 4 ікони без підписів автора, каже отець Іван Зозуля. На образі «Мати Божа Цариця Вервиці» підпис іконописця зберігся. Цей образ стає відомим світові як чудотворний з 1876 року. І папа Лев XIII проголосив це зображення чудотворним. З того часу цей образ почав ширитися Європою і світом. І отже, зрозуміло, що коли відкрили храм в 1893 році, люди постаралися і придбали це зображення. Як бачимо, внизу цього зображення є внаслідок реставрації віднайдений автор, що дуже цікаво, і тим автором є Томасевич. Найпершими почали реставрувати ікони, написані в 1894 році, каже Іван Зозуля, адже вони збереглися найгірше. Такий вигляд вони мали до реставрації. Подекуди обсипалася фарба та порвалося полотно, а такий вигляд ці ікони мають після реставрації. На звороті всіх відреставрованих ікон написали імена людей, які дали гроші на відновлення образів, каже отець Іван Зозуля. Зараз для ікон виготовляють рами. Після цього їх розмістять на стінах церкви, каже Іван Зозуля. Цю ікону ми хочемо розмістити ось в цьому місці. Цю ми плануємо, відповідно, з протилежної сторони. Ось замість тої верхньої репродукції ми поставимо ось цю ікону Святого Романа і Богородицю. Ця ікона має, до речі, напис, бачите, з 1894 року. І цей напис ми віднайшли на рамі 1894. Тоді вже реставратори дозволили собі, щоб всі могли бачити, винесли на стіл. Божа Цариця Вервиці, вона буде, так плануємо, що вона буде розміщена ось тут. І ця ікона Голгофа, вона буде розташована ось вище в цьому місці. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.